Так, народ. Давай відео зажимай. Зараз ми знаходимося в якомусь місці, я не знаю, як це називається. Мені на хати так мені люди живуть. Це якесь до нашої ери ще, чи що, не знаю. Да. Ні, ну таке сучасна колонка, звісно, є, але я не знаю. Значить, може, ви сучасні люди. Так, що тут нікого нема? Мені сказали, ти взяти інтерв'ю у когось. Я йду зараз вибираю першого клієнта. О, є. Так. Всім привіт. Ух ти, ваша, то соняшники, дайте мені трохи. Нова Америка. Нова Америка? Да, дайте мені соняшнику. Вікно в Америку. О, точно, справа. Я тут нашого чоловіка. Да. Вікно біля Америки. Це металопластове вікно, чи яке? Мені сказали взяти інтерв'ю самі. І у Аліни, і у Міли, і у Евелінки. А я останній. Я в Америку ще не їду. Ні, ну знаю, з Міли починаємо. Так. Ну що ти кажеш там? Чекайте. Ну зараз. Я хочу з американцем. Посилки. Давай. Чекай. Ні, інтерв'ю треба сказати треба. Ну кажи. Це нагадує. Будьте цвіте. Да. Зустрічайте. От-от. Все скоро гляду. Ага.
Точно. Так, слідуюча, хто їде, Алінка. Точно. За Мілою зразу. Да. Приду. Да. Ага. А тобі вже цвіти теж купляти, чи що? Вінок. Ну. Хто це займається все? Так, Даша, Алінка теж їде. Куди їде? В Америку. Не їдеш? Я не знаю, коли Мілька буде їхати, але ці точно поїдуть. Мілька, ти теж їдеш? Ні. Ти теж їдеш? Да? Ще раніше від неї. Ух ти! Переплюнула їх. Я попереджую вас, да? Так. Так, давай прыжок. Саня! Давай, Саня, пошел. Вау! Здорово, Людка. Ничего, ничего. Там треба заправити його. 95. Пошел, я в тебя верю. Пошел, давай! Ух ты, класс. Давай, Снёк. Ты в кадре, давай, пошел. Вау! Четко. О, дружба, один одного піднімається. Давай, Саня! Давай, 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 давай. Молодець, о! Саня, давай, пошел. Раз, два, о, ух ти! Саня, пошел. Вау, отлично. Саня, здорово. Як водичка? Здорово. Класно. Класно це як? Лучше, ніж на морі. Да? Да. А ти що знаєш, як на морі? Я вже три рази був. Та ти що? А ти ще не хочеш. А що? Я що таке? Да? Ну-ну. Ти як, напрягся багато? А вода вкусна? Вкусна. Мокра. Мокра? Да. Та не може такого бути. Це Андрюші Миколаївича машина. Ні, це вже якась не Люда їде, не знаю, хто сидить. Ні, Люда. Так, це Русова машина. Там Рус моя машина, дивіться. Він має її продавати, хоче вимити, щоб було гарно. Хоча він не цього року має продавати, але нічого, все одно має. Правильно. Так. Настя, давай, Настя! Опа! Вау! Молодець! Слухай. Да? Та знімай, яка машина крута. Називається Саня, да? А ну покажи мотор, да. О, прикольно. Ні, то хай всі знають лучше, що в мене класна машина. Ага, щоб не бачили. Ну, ти всім кажеш, що прикольно. Ти кажеш, що прикольно, а не класно. Спеціально мене перед розвернули людей. Так, це наша кухня. Це, мабуть, за той обід готують. Хто тут шеф-повар? Турецька кухня. Ти? Да. Я главний турок. Настоящий... Да, главний турок. Чуєш? Що на обіду? Маю діло з тістом. Ага, ну, а не так. Хліб, тісто, да? У нас прісне тісто. Ні, солене. Да. То в євреїв була така маца, прісне тісто. А ми робимо українське національне блюдо, вареники з сиром і з картоплею. Ага. Да. О. Чи ти по професії ти працюєш, чи як? Ні, це хобі. А, хобі? Хобі, так. Да. Ну, прикольно це тебе виходить. Що, це ложки нема, що ми чекаємо? Чуєш? А ти руки помив перед цим? Да. Да? Обов'язково. Обов'язково. Ага. А ну, розкажи рецепт цих вареників. Рецепт вареників. Беремо мукечку, вирощену на українських полях. Голосніше, якщо можна. Так. Да. Мука. Добавляємо туди трошки водички. Трошки яєчок, трошки мукечки, потім знову трошки водички. Можна використовувати кефір, що є по нашому по-народному, є, кажуть, кисляк. Тут вареники на парі. Так. Вимішуємо добре на парі, так? Сюди не йде кисляк, так? Ні, от ви тіміно, бачите, сюди не йде кисляк. Бути я це знав. Солі, перцу і прянощів по вкусу. Ага. Лес коріандра. Ага. І такий інший. Корейську морку не забудьте. Трошки. І побільше сиру.
і тоді наші вареники. Хто їсти не буде. І побільше оцих. Я не зрозумів, що тут колись кинув, це все можна зразу їсти чи як? Ні, да? Зразу їсти не можна. Попробуй. Треба ще воду кипятити. Можна, але лучше якась його зварити. Так, краще зварити. Хто як його? Оцим інструментом можна грати, використовувати у ролі бідних в спортивних іграх. Можна використовувати у ролі захисту або у ролі наказання. Нападіння. Можна використовувати для того, щоб таламасити картошку. Так. А можна навіть робити варенок. А кажуть, що ще можна і мамалигу мішати. Мамалигу. Ну, я скажу, треба дуже великий котел. Да. Такий, да, бо саламаху, на великому котлі мамалига повилітає. Да, саламаху можна долетіти. Саламаху, саламаху це як? Саламаха це чеснок, який толочиться. Ага. Да. Прикольно. Да. Ну це не прикольно, а вкусно. Ага. Да. О, да. А прямо. А спитай, чи він це дома робить. Борис Бурдок. Боже. А чим? Якщо сказати, як там Борис? 200 тисяч на крас. Этот вкус очень... Не, не получается просто. Я знаю, як он там... Что, где, когда Борис Бурдак сказал 200 тысяч на крас. Да. Ну, нема нічого. О, це же варенька, це же можна їх їсти, так? Да? Так, да, ні ще. Ну, давайте я попробую. Дивись, не зверну. Добре, це була наша кухня. Як називається? А, чекай, як ви казали, вже забув. Турецька кухня. А, турецька кухня. Кухня, точно. З української муки, турецька кухня. Добре. Так, все. Привіт, народ. Я тебе накуряла попкорн. Ну, як вам семінар? Добре. Класно? Да. А що саме більше вам подобається? Сімочки. Сімочки? Бо тут гойдалка і купання. Да. Купатися в воді, да? Угу. Подобається річка вам, да? Да. А тобі соломітка що нравиться? Какати. Соломітка наша любить какати на батоті. Батоті. На батоті, да? На батоті. Любиш на батоті скакати, да? Да. А Настя любить на батоті? Да. І Настя любить. Алінка? Люблю. Алінка не любить батут, да? А що, любить гойдалку, да? Любить гойдалку. Гойдалку любить. А Людка що любить? А я люблю в теніс грати. Теніс, ясно. Прийшов тут наш Максим Батькович. Максимка. Максимка? А він зараз... Зайняти іншими справами. Пішов до твоїх друзів трохи. А тут наші хлопці. Б'ють балки. Вадим. Ігрушку. Трохи дали. Ну, Васильович. Татів бус буде. Прикид зміняв. На євро два потяне. Потяне. Віталій Батькович. Наша мілярка. Люда. Ксюха. Каже Ксюха, що, мабуть, не вкусно. Ксюха наша любить їсти. І Мітерка любить. І Авелінка. І Сірко. Одні ліплять, а другі їдять. Ну, такий от парадокс. А що лишається, їсть семінар. От Рус тут займається полезною роботою. Тут наші хлопці грають теніс. Учаться грати теніс. От наш Вадим. Саня, Паша. О, встали зараз. Два суперчемпіони вищої ліги. Тут Паша навчає Роміча грати на ударній установці. Ти спочатку чотирнеями, тепер ти восьмеями, зараз ти 16. Роміч навчається
І зробили ще самими короткими. Ба, ба, ба. Руноударних. Ну, оста... і останню долю. Ну-ну-ну, ти восьмими робиш. А три короткі? Зроби спочатку четверними і останню даєш на тарілку. Ще будемо місце. Хорошо? Так, давай. Зараз, давай нога, ох ти. А ногами? А ти вже йдя, ти точно. Поки ми йдемо, вони вже йдуть. Ну, ну. Бач нога. Я їм, не знімаю. Ну, та ж їй ще, що ти не дають, чи що? То що? Сам такий. Такий це який? Сам ти смачного. Що ти їш, Ромич? Дорити не знаю. Рагу, гріз. Діти ховаються. Значить, бригадири треснули. Що? Занадчасом. Чим ти годім займаєшся? Ну, соломінку спати. Да? Сумніваюся, що вона так засне? Засне. Засне? З краєчки. Все. Вже заснула, так? Отже, проснулася. З краєчки. Пірам закрою. Окей. Добре. Соломінка дуже буде велика. Так. Хіш туди буде. Да, все. Так, тут всі такі зайняті, всі бігають, коротяться, всі лише. Хайде сюди їсти, іду, що там... таке смачне. Мені теж дадуть. Я пішов на ногу стою. А де вала? Хто сказав, що вареники мають бути? Кому мають вареники? З'їли. З'їли? Оксана Іванівна. Оксана Іванівна. А це хто? А це хто Оксана Іванівна? Одна хороша тетя. Тетя, да? А що, ну добре. Сумніваюся, що на хороших, що з'їла всі вареники. Тоді я вам чуть-чуть лише вареник. Так, висила. А ну, покажи. Я спотію в камеру. Так? Да? О, точно. Шари, молодець. Буде. А давайте... Тихо, Паша хоче сказати. Паша, кажи щось. Да, ні, ту велику. Тут пише одна минута, це що означає? Що вже зараз кінчається заряд. Да? Це бачите, так, приїхав з Америки, заголоджений. Зараз дам їсти. Да. Такому рецепту. Бери собі дівчину, сірко, качав тісто. Ви що камеру їж цей? А де сіра, бо я з картошками їм. Зараз я чекаю черги. Ти собі не їж? Андрюха, вже, Андрюха, ти не кидайся, я тобі сказав. Рос, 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 назад, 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 назад. Вийшов. Вийшов. Та вийшов, та. Грай, грай. Грай. Та граєм чи вийшов? Та вийшов, не, що ж дивіться мене. Хлопці, ви кидайте. Я бачу, хлопці, грай. Я почесну, ви бро. Пашон, я вже в центр. Що ж там рукою, Андрюша? Пашон, ти нічого не сказав, ти вдав у мене по нозі. Футбол, ну що хоче. Я лише. Олешко, давай тебе грай. Олег, я башу не питаю тебе. Олег, де? Саня, ти снимай, як ми віддихаємо. Олешко, ти дивися за пальцем. Ну, давай так вже, сходи. І зараз, Олешко, бив куди попало, я так кину. Вони у мене не бігали. Пашо. Пашо, ще раз. Пашо, ще раз. Пашо, чек. Пашо, пішли. Пап. Долину. Пашо, пішли. Пашо. Пашо. А, я подам. Я тут того ваш на воротах. Всього 2-4-3 колика, я тут лов. Того не знаю, я не лов. Що буде, то буде. Я зараз знімаю. Давай, нагей. Оце гарно, запекла гра. Я не беру, я там не нападаю. Ви з мене хоч трохи приклад берете. Звісно. Я тебе чітко даю паси. Ну да. Во. На рота. Пошов! Отлично! І так, продовжується запекла боротьба між командами синіх та жовтих. Нагадаємо рахунок 5-3. Сині мали би вигравати, але проблема в тому, що не забувають не ворота суперників, а свої ворота. Вже забили 3 гола. І так. Небезпечний момент. Пас, пас. І захист відпрацьовує. Так, лише. Що будемо?
Олег, ззаді, з боку. Орієнтуйтеся на пару. Хорошо. Рома, Рома. Ромі, чого нічого не хочеш? Той сердець вони зіграють. Так, небезпечний аут. Ромі, м'яч пішов. М'яч пішов за межі поля. На трибуну до болівальників. Що, Ромі? Пішов, ворота кидай. Небезпечний момент і... Поки команда грає, вартар тут віддихає. А тут ще один аут. І так, гра продовжується. Нагадаємо, що сині виграють рахунком 5-3. Хоча хлопці вже забили 6 голів. Але 3 з них свої ворота. Саня! Хорошо. Хорошо. Хорошо, что руки. Ладно, ребят, можно ее дать? Да, да, да. Отлично. Слава. Очень понятно. Это пасак, Олег, она начала удар. Ой, урод. Да. Ставим руки. Руки, сразу руки имеем. Саша, руки сразу. Волга! Ром, давай. Ром, ром, ром. Там отдай. Давай, давай. Стекло, бачишь, ты куда резко забираешь мяч? Скажемо, що команда синіх виграє за рахунок контратак, а також помилок захисників жовтої команди. Ще раз, Андрюша. Хорошо, комбінація клас. Герус. А також за рахунок голів жовтої команди. Власне, це не означає, що вони взагалі не вміють грати. Вони поки що атакуються. І це може так, небезпечний момент. І м'яч вибито за межі поля. Ось форвард синій, який забив один гол. Не хочу щось розказати. Іди сюди, маленька. Іди. Ось і вже закінчення табору. Нема. Ми залишаємо це місце. До побачення. До побачення таким.